9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Володимир Зеленський сьогодні зустрічається з генсеком НАТО у Брюсселі. Безпекову ситуацію президент обговорив також напередодні з лідерами Франції та Німеччини. А ще наполіг на внесенні цієї проблеми в декларацію за підсумками саміту Східного партнерства, який ввечері відбувся в Брюсселі. Про результати у сюжеті Олени Абрамович. Саміт Східного партнерства – головна нагода, з якої Володимир Зеленський прибув до Брюсселя. На події зібралися лідери не лише 5 держав-учасниць формату, а й усіх 27 країн-членів ЄС. Заснований формат був з метою просування східних сусідів до членства в ЄС. Та тепер розмова перетікає і у безпековий формат. Зокрема, на цій зустрічі обговорили, як реагувати на скупчення російських військ на українських кордонах. Розглядається 5 шляхів реакції на ймовірну ескалацію. Ми сказали, що у нашої держави немає 5 реакцій, у нас буде тільки одна реакція. Ми її продемонстрували у 2014 році, коли захищали свою територію зі зброєю в руках. Окремо це питання Володимир Зеленський обговорив з лідерами Німеччини та Франції. Каже, домовлялись про організацію нормандської зустрічі на рівні очільників держав. Еммануель Макрон напередодні телефонував Путіну. Олаф Шольц зробив послання Кремлю через заяву в німецькому парламенті. Будь-яке порушення територіальної цілісності матиме високу ціну. І ми діятимемо одностайно з нашими європейськими партнерами і трансатлантичними союзниками. Водночас агентство Bloomberg із посиланням на дипломатів повідомило, Франція і Німеччина разом з Італією та Іспанією чинять опір планам швидкої розробки конкретних санкцій проти Російської Федерації у разі вторгнення. Володимир Зеленський підняв на зустрічі і це питання. Деякі лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Приватно обговорити почуте і вирішити, як реагувати, лідери Євросоюзу мають можливість уже на саміті ЄС, який відбувається сьогодні. А Володимир Зеленський тим часом зустрічається з генсеком НАТО, щоб заручитися додатковою підтримкою. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На фронті знову неспокійно. Вчора в день поблизу Первомайського та Пісків ворог вів вогонь з мінометів 82-го калібру та протитанкових гранатометів. А в районі Луганського застосував великокаліберні кулемети. Вночі найманці активізувалися ще більше і загальна кількість обстрілів за добу зросла до 9. 5 із них з використанням зброї, забороненої Мінськими угодами. Вогнем у відповідь українські захисники вгамували противника. Судове випробування у Рівному вже третій рік намагаються поставити крапку у справі про аварію, що сталося у 2018 році. Тоді п'яний водій збив двох підлітків. 16-річна дівчина загинула на місці, а хлопець досі проходить реабілітацію. За весь цей час провели більш як півсотні засідань, проте остаточне рішення судді чомусь не виносять. Сніжана Сидорук була на слуханнях. У кайданках під конвоєм Василь Самчук досі на лаві підсудних. Через 3 роки після злочину, в листопаді 2018-го, він збив 2 підлітків. Тоді 16-річна Діана загинула на місці, а її однолітоку Владислав досі продовжує лікуватися. Він зараз перебуває вдома, щоденно реабілітологи до нього приїжджають, ніхто не давав ніяких шансів, сказали, що він буде в вегетативному більшій стані. Пам'ять відновлення, багато рухів відновлення. За 3 роки, я не знаю вам озвучити суму, але це близько від 3 до 5 мільйонів гривень. Вже в нас витрачено. Поки ставимо на ноги. Алкоголь у крові зашкалював, водій, який збив дітей, одразу після трагедії заснув у патрульному пріусі. Чоловік навіть не усвідомив, що сталося. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Чи вживали ви алкоголь цей вечір? Так. Коли саме ви вживали вказаний алкоголь? Ну, на протязі дня.
Це вперше за 3 роки судових засідань обвинувачений зізнався. На момент аварії був п'яний, свою вину визнав і вибачився. Я просив і зараз хочу попросити у батьків і родичів вибачення за те горе і біду, що я причинив їхнім родичам. Я щиро розкаюся. Ти на кладовище піде і попросиш. Повірте мені, ні разу ніхто з їхньої сім'ї, ні він особисто не просив пробачення, не намагалися зв'язатися. Це все було сказано для мікрофона. Він, як сказав, не намагався навіть попросити вибачення в мене тут, за 53 судових засідання. Батьки обвинуваченому не вірять. Для винуватця ДТП вимагають максимального покарання. Це зламані 2 сім'ї, 2 дітей. Я вважаю, що людина, якщо вона вже мала сміливість сісти за кермо в нетверезому стані, то хай має сміливість визнати свою провину і понести своє покарання. Він же ж вийде з тюрми і буде жити, а діти наші де? Жодного судового засідання батьки не припускають. Щоразу сподіваються почути вирок, але служителі Феміди знову лише повернули обвинуваченого до СІЗО. За смертельну аварію, скоєну на підпитку, чоловік може потрапити за ґрати на 8 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Поліцейські Кіровоградщини викрили потужне наркоугруповання. Організатори заробляли понад 2 мільйони гривень щомісяця і збували більше ніж 15 тисяч доз зілля. Зломисники спеціалізувалися на продажу важких наркотиків і психотропів. До розфасовування товару залучали батьків. Загалом 13 людей працювали обережно, лише з перевіреними клієнтами і за готівку. Поліція викрила ділків і розпочала кримінальне провадження. Його обіцяли відкрити наступного року, але не склалося. Подільсько-Воскресенський перехід – наймасштабніший довгобуд столиці. Завдяки цьому проєкту час, який витрачає на дорогу до середмістя третина киян, має скоротитися щонайменше в 10. Аналіз робіт проводили експерти з ЄС і провідні українські мостобудівники. Який вигляд має нині претендент на звання одного з найбільших мостів Європи? Бачила Оксана Тупальська. Будівництво Подільсько-Воскресенського переходу, який має з'єднати правий та лівий береги Дніпра, уже скоро буде 20 років. Його сміливо можна назвати обіцянкою 5 мерів, бо кожен приходив на посаду та обіцяв його добудувати. Так само було і у цьому році. Однак у 2022-му у експлуатацію цей проект не здадуть. Передовсім ця переправа має поліпшити життя мешканцям масиву Троєщина. Замість годинних простоїв у заторах водії зможуть дістатися центра за 7-10 хвилин. Маршрут такий – із Подолу на міст, через Рибацький півострів над Дніпром та річкою Десенкою до Русанівських садів. Далі на Воскресенку і нарешті Троєщину. Конструкція двоярусна. Зверху 6 смуг для автотранспорту, а знизу 2 колії метрополітену. Ще влітку міський голова Віталій Кличко пригрозив підлеглим, якщо міст не добудують до нового року, повиганяє з роботи. І якщо мостовий перехід, Подільсько-Воскресенський мостовий перехід не буде вчасно введен в експлуатацію, як обіцяли, і автосполучення не буде, відповідно від цього будуть зроблені висновки. І та людина, яка бере на себе відповідальність, буде звільнена. І ось наприкінці осені, після ревізії, Кличко справді звільнив свого заступника Олександра Густєлєва. Мовляв, будівельників на мосту Катма ще й назбиралися борги перед підрядниками. Ми теж заїхали на міст зі своєю перевіркою. Робітників не видно, а генпідрядник звітує про чималий масив виконаних робіт. Та вони лише на папері, аби було куди списати гроші. НАБУ, прокуратура, Нацполіція та фіскальна служба познаходили десятки доказів про порушення на тендерах та завищені ціни на матеріали. Гроші йдуть з міста, генпідрядника, з генпідрядника в підрядники. От там можуть і ще далі піти. Якісь фірми наймає такі вузькоспеціалізовані, там 20 чи 30 чоловік. Тобто це довгий ланцюжок. Нині на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту вже витратили 20 мільярдів гривень. І на наступний рік Київрада виділила ще 390 мільйонів та ухвалила новий дедлайн введення у експлуатацію – 2024 рік. Аби швидше справа рухалася, із держбюджету також дадуть більше як 500 мільйонів гривень. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер».
Темпи вакцинації спадають, а зараження зростають. Минулої доби діагноз ковід почули 9,5 тисяч українців. Майже втричі більше одужали. А від ускладнень хвороби померли 355 пацієнтів. Найгірші показники поширення вірусу у столиці, на Полтавщині, Запоріжжі і Львівщині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 12 мільйонів 735 тисяч українців. Невтішна статистика змушує продовжити адаптивний карантин в країні, і Кабмін з цим не забарився. Відповідне рішення ухвалив напередодні. Тож посилені обмеження триватимуть щонайменше до кінця березня наступного року. Поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Пігулки проти коронавірусу ефективні на 90%, заявили в компанії Pfizer. Мовляв, їхній препарат знижує ризик шпиталізації і смертності інфікованих. Також, запевняють виробники, ліки ефективні проти штаму Омікрон. У дослідженні компанії взяли участь понад 2000 людей, йдеться у звіті. Пігулки радять вживати разом із противірусними препаратами що 12 годин протягом 5 днів після появи симптомів. Здалися під натиском омікрону. Велика Британія поповнила перелік країн, де запровадили обов'язкові ковідні паспорти. Відтепер для відвідин масових заходів необхідне підтвердження про вакцинацію чи негативний тест на коронавірус. Яка ситуація з поширенням нового штаму, розповість Світлана Чернецька з Лондона. По кілька годин у черзі по вакцину у Лондоні небачений наплив охочих імунізуватися. У столиці новий штам Омікрон уже випередив попередницю Дельту за кількістю інфікувань. Ми кілька тижнів перевіряли, аби забронювати щеплення, щойно це стане можливим. І коли дозволили вакцинацію тих, кому до 40 років, ми одразу записалися. Щоправда, був дуже малий вибір дат і місць. Багато охочих. Для більшості це буде третя бустерна доза. Саме вона дає найбільший захист проти омікрону. Але чимало тут і тих, хто врешті наважився на першу ін'єкцію. Науковці пояснюють, це заслуга ковідних паспортів. Міжнародні дослідження показали, вимога сертифіката дедалі більше людей переконує щепитися. Велика Британія до останнього відмовлялася запроваджувати коронавірусні перепустки. Але страх перед омікроном переміг. Нам нелегко йти на такі кроки. Я твердо вірю в особисту свободу і в те, що обмеження треба встановлювати лише в найтяжчих обставинах. Але, незважаючи на прогрес у наших лікарнях, не безлімітна кількість ліжок, не безлімітна кількість медиків. Тож мусимо діяти. Відтепер на усіх масових заходах і в нічних клубах вимагатимуть ковідні паспорти. У них мають бути або доказ вакцинації, або свіжий негативний тест на коронавірус. А от нещодавно перенесена хвороба тепер не дає жодних гарантій. Ми бачимо, що кількість повторних інфікувань вірусом значно більша порівняно з дельтою. Тобто, якщо ви раніше перехворіли на коронавірус, то з омікроном ризик заразитися знову зростає від 3 до 8 разів. Також депутати затвердили обов'язкову імунізацію для медиків. Але це виняток для забезпечення захисту лікарів і пацієнтів, наполягають в уряді. Про примусове щеплення для усіх не йдеться. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Тайфун Рай сягнув узбережжя Філіппін, приніс по собі рясні зливи та буревії. Швидкість поривів вітру сягає 165 кілометрів за годину. З прибережних районів вже виїхали 45 тисяч місцевих жителів, евакуйовані і туристи. Литовища, які опинилися в епіцентрі стихії, скасували кілька десятків рейсів. Щороку острівна країна потерпає від близько 20 ураганів, які знищують оселі, інфраструктуру в і без того збіднілих районах. Сполучені Штати оговтуються від іншого природного лиха – серії смерчів, які зачепили одразу кілька штатів. Кількість загиблих збільшується, як і число зниклих безвісти. А людей, які втратили дах над головою, складно навіть порахувати, бо з мапи зникли цілі міста. Як країна переживає одне з найскладніших випробувань у своїй новій історії? Про це далі.
У невеликому будинку Рейни Гуери Перес у Мейфілді тісно, мов у рукавиці. Під одним дахом живе 5 сімей, загалом 26 людей. До руйнівних торнадо, які майже повністю стерли з лиця землі Мейфілд, ці родини не знали одне одного. Смерчі дивом оминули будинок Рейни, тож жінка прихистила жителів свого міста, які за одну мить стали безхатьками. Наш будинок трусився. Ми чули сильний тріск і гуркіт. Падали сусідні хати. Усе сталося за секунду. Ніколи такого не бачила. Було боляче дивитися на домівки наших сусідів і друзів. Дім Рейни перетворився на мікроштаб кризової допомоги. У день дорослі пособляють розбирати завали сусідніх будинків, приносять їжу та медикаменти тим, хто сам не може сходити в пункти підтримки. Ми в порядку. Бракує лише того, що іншим – води, електрики і газу. Ми готуємо на задньому дворі, на повалених деревах і намагаємося якомога довше зберігати їжу теплою. Ось такий вигляд мав із неба грозовий фронт, який приніс торнадо в Кентукі та сусідні штати. Ці кадри зняли пілоти приватного літака, який опинився неподалік у той час. Щонайменше 5 містечок зруйновані майже повністю. Понад 300 людей з Кентукі, Арканзасу та Теннессі живуть у тимчасових притулках, які підготував Червоний Хрест. Ще частину постраждалих розмістили в мобільних прихистках у парках. На місці катастрофи тривають пошукові роботи. Хороша новина в тому, що від учора кількість загиблих не зросла. На сьогодні в Кентукі 74 жертви, із них 20 діти. Ще близько сотні людей зникли безвісти. За приблизними оцінками, збитки від стихії можуть сягати 5 мільярдів доларів. Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини. Американське бюро телеканалу «Інтер». Розсекреченого матеріалу справи щодо вбивства президента США Джона Кеннеді. Управління архівів та документації Сполучених Штатів опублікувало майже 1500 сторінок закритих раніше документів. Це записки і слідчі звіти, а також документи ЦРУ, ФБР, Держдепу і Пентагону. Наступного року оприлюднити можуть іще 14 тисяч записів у цій справі. Джона Кеннеді застрелили у Далласі 22 листопада 1963 року. Досі вважається, що вбивство скоїв колишній морпіх Лі Гарві Освальд. Але суду над ним не було, бо і сам Освальд загинув через 2 дні після арешту. Ця справа оповита ореолом таємничості і дає добре підґрунтя для конспірологічних теорій. Тож нові матеріали дуже зацікавлять тих, хто вважає, що вбивство Кеннеді було операцією спецслужб радянських чи американських, до якої Освальд не мав жодного стосунку. Арабська каліграфія увійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Прохання надати рукописанню цей статус просили 16 мусульманських країн на чолі з Саудівською Аравією. В організації ООН із питань освіти, науки і культури підтримали визнання краснопису. І додали, арабська каліграфія поєднує в собі гармонію, витонченість і красу. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.